мама шкода, мені шкода. Я відправляла свої діти, я думала, що я 30 відправлю. Боже. Ні. Не хочу туди. Головне би їм було добре, ну. До тата, до мами хочу і все. Як би, каже, не було, до тата, до мами. Вчора було їх 8 намарбали. Боже, що вони мені поробили? Кажу, та я готель. І там. А там по одному спали, бо так їм ще хоче, і все. Вітусику, подивіться, чи ще змінило щось досі, синочку, чи ні? Та вже не забув, певно, то все вже забув. А трошки. А я що забув? Забув. Ось сюди, туди, ти, о. Якщо подивишся, що змінило йому, чи не змінило. Бракує мені його, дуже бракує, бо то що треба посунути, приїхала. Так, маю надію, що ми трошки помати, колись їм дочекати. А, наша розлость. Коце не замастив. Я клас. Ще немає нічого, то коли ж приїде, Наді туди себе купував клас. Не хочу нічого купувати, бо я ще грошую на той городи, нас потягаю до гроші. Я не хочу ці теж понехати в городі. Бо в селі до чогось і кинеш, до городу. О. Я думала, що вони ще будуть, що я ще вспію, що вони будуть і хоч трохи йому всіх накручу. Ага, дітей? Ну. Вони на 2 дні приїхали, ти поїхала? Я була б вчора скочила, а вони коли їхали? На 2 дні приїхали, от на 10 би була, якби так, а що, ти не купаєш з вами будете, на гроші не купаєте? Ні. Ну, я не буду качати. Ми вже позавчора приїхали. Твою машину все-таки сюди ж приїхала? Ага. А то недалеко, 700 кілометрів, 10 годин. То файно. То файно, то що тобі? То ти не робиш, Оксанчику? Ні? Не робиш нічого, чи не хочеш? Ні, ще в декреті була з малом. Ага, ще було в декреті. Тако порозкидаю, тако по слід, зберуться, поїду. Ти де степку? Подивишся. Дивишся. Щось змінило. А змінилося трошки, щось не змінило. От через рік, через 2 приїдеш, ти не довше. Ну. А мама з ким тепер?